Ввечері 30 травня СБУ разом з обласною прокуратурою затримали на гарячому Валерія Самардака, Чопського міського голову. Як виявилося, його разом із головним архітектором міста та посередником підозрюють в отриманні хабара у розмірі $3000. Гроші посадовці вимагали за надання дозволу на облаштування МАФів – малих архітектурних форм на території Чопа. Уже 31 травня відбувся суд у цій справі. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі $1 мільйон. Такий вирок оголосили в Ужгородському міськрайонному суді. Прокурор запевняє, це необхідно, аби підсудний не зміг втекти від слідства. Особа займає відповідальне становище, тобто є міським головою міста, яке знаходиться на кордоні з іноземною державою. Може здійснити переміщення через державний кордон України з метою приховання від органу досудового розслідування та суду. Натомість сторона захисту підсудного апелювала хронічним захворюванням серця, недостатністю доказів у причетності до злочину та позитивними характеристиками. Тим не менше, аргументи обвинувачення були більш вагомими. І до початку суду за кримінальним провадженням міському голові ЧОПа доведеться сидіти під вартою або ж внести заставу розміром у $1 мільйон, яких, за словами чиновника, у нього немає. Около 200 таких вже не є, я збираюся продовжувати далі. Чому? В знак протесту. До слова, один із його спільників у цій скандальній справі днями таки вийшов з-під варти, внісши заставу у $112 000. Менше ніж півроку тому схожа ситуація склалася із першим заступником Ужгородського міського голови Іштваном Цапом. Його підозрювали у вимаганні хабара у розмірі $45 000 за сприяння в ухваленні потрібних рішень щодо земельних питань на засіданні сесії міської ради. Тоді у справу втрутився і генпрокурор країни Юрій Луценко. Він звинуватив Цапа у втечі і причетності до справи. Облпрокуратура та управління КСБУ зафіксувало на вимаганні хабара першого заступника мера Ужгорода Цапа, який вимагав у підприємця $40 000 за дозвіл приватизації землі. Посередник, визначений хабарником, сьогодні затриманий при отриманні другого траншу хабара. Громадянин Цап перебував у цей час в Києві і, дізнавшись про це, подався в біга. Рекомендую йому негайно прибути в прокуратуру з повинною. Можна навіть укласти угоду зі слідством, якщо вказати, кому йшли гроші на гору. Справу Цапа забули уже на початку лютого. Його відсторонили від роботи на посаді першого заступника міського голови. Це було майже півроку тому. Зараз же практично за останні 2 тижні травня прогриміли 2 гучні корупційні скандали. 19 травня прес-секретар Генпрокурора України Лариса Сараган повідомила про те, що співробітника Національного антикорупційного бюро України та його спільника затримали за отримання хабара у розмірі $150 000. За її словами, гроші правоохоронець вимагав від власниці торговельної марки та мережі магазинів на Сумщині за припинення стосовно неї кримінального переслідування та закриття кримінального провадження. Однак у НАБУ заявили, що цей працівник не їхній співробітник з лютого 2017 року. Тим не менше, за словами Сарган, зарічний райсуд міста Суми обрав для підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 60 діб або, як альтернативу, внесення застави у розмірі близько $15 мільйонів. А от уже за кілька днів, 24 травня, масштабну антикорупційну операцію провели Генпрокуратура спільно з МВС. Після обшуків затримали 23 колишніх податківців зі східних та південних областей, а також із Києва. Вони ще за часів Януковича вивезли із країни майже $97 мільярдів. Відтак у Печерському суді столиці обрали запобіжний захід для 5 затриманих, 4 – застава, ще один вийшов під особисте зобов'язання. До слова, затриманню цих осіб сприяв відсторонений голова ДФС Роман Насіров, а він нині і сам перебуває під слідством. Його ж підозрюють у розкраданні майже 2 мільярдів державних грошей. Очевидно, розкриття злочинів таких масштабів у нашій країні може затягнутися і на роки, не те, що на кілька місяців. Завжди у справах про хабарництво у підозрюваних дивним чином виникають пом'якшувальні обставини, такі от як проблеми зі здоров'ям. А усе для того, аби у результаті взагалі уникнути справедливого покарання. Тож хабарництво та гучні затримання актуальні, що на столичному рівні, що й на місцевому. Далі – питання судів.